săraci. Bravo! Bravo! Ніхто швидку не визивав, Саша, правда? Ніхто швидку не визивав. Маричко, би ти йому показав. Я знаю, що перевів на колись таке слово використовував. Кидай на Назарія! Да, Святош! Юра, бігай, Юра! Юра, дивіться! Як ти відкритий? Ура, з самолітом до Нью-Йорк! Ні, не знаю, що це.
Pe care știi? Se pot prova. Я не мою игру в яре. Андрей! Фланг! Треба, вертайся! Я чекаю!
Ah,